Першим побачив неприємну картину 29-річний Андрій, який проживає по сусідству і є родичем померлої. Зайшовши до її оселі, перед його очима постала картина повного гармидеру. На підлозі лежала старенька, з голови якої стирчала сокира. По гарячим слідам працівники правоохоронних органів встановили особи зловмисників та провели затримання цих людей. Вбивцями виявились 28-річний мешканець Києва і 25-річна мешканка селища міського типу Тучин Гощанського району. Зловмисники вже неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності. Співмешканця, якого ми спільно з Святошинським управлінням встановили, так, ця особа є неодноразово судима за тяжкі, особливо тяжкі злочини. І наша співвітчизниця так само ніде не працює. Спільно разом вони скоювали тяжкі, особливо тяжкі злочини, чим співіснували. Після затримання підозрювані зізнались у вбивстві літньої жінки. Померла Ганна була далекою родичкою вбивці. Саме через родинні зв'язки постраждала і впустила в оселю зловмисників, які хотіли отримати в неї позику. В ході обговорення суми, спокусившись на майно потерпілої, і виникла ідея вбивства, аби не позичати, а забрати відразу все, що мала старенька. Мета було заволодіння грошовими коштами, так як бабуля отримувала допомогу з Італії і мала ще в собі в себе нагороди часів Великої Вітчизняної війни та трудові нагороди. Наразі порушено кримінальну справу, в ході якої проводяться спільні слідчі заходи з Святошинським райуправлінням з метою встановлення всіх обставин справи.